Всім привіт, друзі! Запрошуємо на 10-й тур. Це друга ліга, професіональна футбольна ліга України. Запрошую вас подивитися прекрасний суботній матч між колективами, які вирішують фактично одне завдання. Це показати гарний футбол, закріпитися там зверху, власне. Да і я не думаю, що хтось перед сезоном казав собі, а чому це ми не можемо виграти другу лігу? Друга ліга непередбачувана, і тим вона прекрасна. Отож, запрошуємо всіх фанатів, поставте лайк цій трансляції, і все. Перед до перемоги. Це стосується обох колективів. Полісся 2, Куликів Білка. Ми тут знаходимося на навчально-тренувальній базі Полісся Житомир. Для вас цей матч коментує Віктор Журавський, і все. Лайк трансляції, дзвіночок поставили. Хто не підписався на канал професіональної футбольної ліги і YouTube-канал Полісся, і там ви можете спостерігати цю трансляцію, зробіть це, будь ласка. Героям слава! Ми дякуємо силам оборони, героям і героїням, які боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо спостерігати футбол, любити футбол, грати у футбол та й загалом жити на вільній землі. Ютуб канал Полісся і дивиться матч, що це ніякий не інсайт, скажу, що з прикрістю удар! Хороший удар. Авраменко шукає Йоку, знаходить, передача, і Йока приймає м'яч, а от з ударом не вийшло. Йока так без руйнування, з простим відбором, з переходом центру поля за 3 секунди, дуже багато їх було забито. Грохольський загострює і віддає на Пайшау. Пайшау котить Йока, добивати хто буде? Покотив на партнера, той знову вважаючи на 12-ту хвилину, але в плані конструктиву хотілося б. Класний епізод, удар по воротах, де м'яч? М'яч у руках. Заволоділи. Ось на партнера, а партнер вже запускає Патуляка. Патуляк зліва, в центр віддає, махнув повз м'яч. Шанс був у Шарабури. Другим темпом іде атака, Грось буде подавати на дальню? Ні, це в руки Поспєлово. Вау, п'яткою дуже ефектно, а що далі? А далі пішов Патуляк, буде зміщуватися чи обігрувати. Віддає на партнера і запоров, здається, Шарабур. На ближню подача Поспєлов, це сейв. Це браво. Було вище згадані нулі, але команда має якийсь план, якусь тактику і притримується її. Вхід у штрафний є. Що зараз придумає Патуляк? Патуляк подає на ближню, удар! Розстрілює Шарабура Поспєлова і забиває. Скільки ж дали часу Патуляку? Не знаю, що це за абонемент, в який часовий заклад. Як в гейм-клубі, власне. Так? Проплатив на годину, використав 5 хвилин, розібрався зі школярами і пішов далі. Ну і що тут міг зробити Панчишин? Панчишин, звісно, що вичікував, як це все перекусити, але наскільки точним був пас Патуляка і наскільки Шарабура був холоднокровним. Жовту картку за розмови, за апеляції до арбітра, так? Повтор нам все, звісно, що покаже, але ж атака триває. Подача і Данкович зараз на місці. Ще одна точка для подачі. На дальню виконується удар по воротах Авраменко. Вендел нарешті з м'ячем. Вендел! Сміливо. Панчишин. Раско приймає. Розвертається. Раско! Класний удар. Чи, можливо, зробив ще гірше. Є подача в центр, кулаками Поспєлов грає. Це зараз зліва атака. Тут чому не перехопити, не зрозуміло. До прострілу доводиться діло. І Панасюк зараз Раска і також Копил. Але Раско, Раско, здорово. Раско віддає на Трайкова, удар, гол! Офсайд. Вау. Зараз втрата м'яча від Гаврилюка на рівному місці. Понісся зараз Панасюк. Входить у штрафний, але Панасюк б'є. Пасна, сонце засліпило. А навіщо ж віддавати, якщо, власне, сонце саме там?
Прямий удар по воротах, м'яч у руках. Роман вже митися буде. Ну окей. Що тут казати? Раско, удар! Що, немає руки? Раско, кручена подача, удар по воротах! Сюди! На 95-0-0. Хтось хотів такого завершення. Один-один. Авраменко знаходить свій момент у штрафному майданчику суперника. Раско асист. 1-1, друзі. Треба вставати. Панасюк подає удар. Гол! Вау! Вау! Це просто щось із чимось, друзі. Який матч ми дивимось. А я нанив гостросюжетного завершення. Я нанив, забував. Обнуляємо все. Обнуляємо абсолютно все. З жовтими картками, вилученнями. Так, забиває Ковбівка. Оце сценарій. Данило Пилипчук, який в другому таймі з'явився на поле, забиває м'яч. 1-2. Да, щоб бути нейтральним в цій ситуації, також скажу, сюди. На 90 плюс 8 хвилині. Все, що ми бачили в цьому матчі, все, залишилося тільки всю лаву запасних і тренерський штаб вилучити у Куликову Білки за те, що вони покинули технічну зону. Все, дає свисток арбітр. 1-2, вау, оце матч. Такого ми ще не бачили, принаймні. Житомирщина вдома такого давно не бачила. Можливо, лише в часи Порісся початку 2000-х, але то інша історія. А це якась нова, нереально гостра. І це був кайф останніх хвилин. Дякуємо, що пережили його разом з нами.